Томограф такої потужності наразі єдиний у Тернополі. Його вартість 10 мільйонів гривень. Він дозволяє обстежити практично всю систему органів. За 0,4 секунди можна просканувати ділянку розміром 16 сантиметрів. Це 32-зрізовий комп'ютерний томограф, що одночасно можна провести 32 зрізи обстеження. Потім комп'ютер формує загальну картинку і ми маємо 3D об'ємне зображення на екрані всіх органів систем. І для того це так звана скринінг-діагностика, щоб ніяку патологію, ніякий утвір, ніякі зміни в організмі не пропустити, щоб своєчасно можна було розпочати лікування, адже на даний час вчасна і ефективна діагностика, напевно, в більшій мірі переважає, ніж там ефективне лікування. Технічні нормативи дозволяють обстежувати протягом дня не більше 10-12 пацієнтів. З вартістю томографічної діагностики ще не визначились, але орієнтовно сума коливатиметься в межах від 400 до 1500 гривень. Проте для пільгових категорій громадян медична послуга може бути безкоштовною або за зниженими цінами. Наразі пацієнти цікавляться, наскільки безпечним є таке обстеження. Використовується мінімальна доза опромінення пацієнта, яка тільки можлива в галузі. І яка потрібна для отримання найкращої якості знімка. Тобто я можу впевнено і авторитетно заявити, що доза промінення буде найнижча в галузі. За словами директора міського лікувально-діагностичного центру, медики пройшли спеціальне навчання в Хмельницькому та Житомирі, адже робота з високотехнічним обладнанням потребує особливих практичних навиків. Ми поспілкувалися з першими пацієнтами. Михайло Демидась, військовослужбовець-контрактник, захищає нашу територіальну цілісність на сході України. Зараз у відпустці, тож вирішив пройти обстеження, адже з війни багато захисників повертаються з різними хворобами, найчастіше пов'язаними з проблемами опорно-рухового апарату. Я вважаю, що десь 80% наших військовослужбовців є проблеми з хребтом, тому що носимо засоби індивідуального захисту, зокрема бронежилети, він важкий, постійне носіння, він просто так, воно нічого не пропадає, тобто наслідки на хребет воно дає. Такого доступно немає, напевно, що. І думаю, що це буде самий перший і самий файний, будемо казати, файному місті Тернополі, цей центр. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.